Спочатку гірше ставилися до військових, а потім гірше ставилися до цивільних. Справа в тому, що їм, тамошнім цим працівникам в СІНу, їм важко визнавати, що цивільні це фактично заручники, тобто що їх солдати, вони просто хапали людей, які ні в чому не винні, нічого не мають відношення. А тому вони казали, що ну ти брешеш, ти цивільний, ти брешеш. Якщо б ти був цивільним, що б ти тут робив? Ти хочеш сказати, що тут ти у нас був такий випадок, що у нас був хлопець, ну хлопець, чоловік, якому було 31, здається. Андрій, він водій був автівки, яка звозила хліб. Його зупинили солдати, стріляли в нього і йому відстрілили палець. В нього був замотаний палець, і вони питали: ну ти хочеш сказати, що наші солдати просто стріляли по цивільній машині, та ти її брешеш. Ти був на бою, і ти палець тобі відстрелили. І спочатку, ну, коли було ще не зрозуміло, що з нами, з військовими робити, то ти на нього менше уваги звертала. А тут, коли стало зрозуміло, що військовий це вже все, остаточно зрозуміло, що це обмінний фонд, що ми визнані вже офіційно Росією військовополоненими, тут виясняється, що якісь є люди, які не є військовополоненими, а є фактично заручними, а юридичного статусу у них ніякого немає. І вони дуже хотіли, щоб цивільні якось визнали, що вони не зовсім цивільні, що вони якісь коригувальники чи там диверсанти і так далі. Через це ставлення до них певним часом було і гірше. Ну, це А потім їх стали просто переселяти. Я знаю, що їх вивезли, здебільшого вивезли, і в спеціально созданий табір для цивільних осіб.